традиційно програма «Спортлайф» в ефірі. Це Ліліана Хомишин. І сьогодні розповімо про тих спортсменів, ким пишається область. Про це все в межах 15 хвилин. Ми починаємо. На іграх 2016 українські паралімпійці встановили 109 рекордів. Українські спортсмени встановили понад сотню рекордів у трьох видах спорту. У плаванні встановлено 94 рекорди, у легкій атлетиці – 14, у пауерліфтингу – 1. Серед них 22 рекорди світу, також 32 паралімпійські рекорди, 54 рекордів Європи. Як повідомлялося, для України ці ігри також стали рекордними і за кількістю медалей. Наша збірна завоювала 41 золоту та залишилася на третій позиції у медальному заліку Паралімпіади. У США залишилося 40 медалей найвищої проби. Країною ж переможцем Паралімпіади стала збірна Китаю, яка набрала 239 медалей, у тому числі 107 золотих. Друге місце зайняла Великобританія – 147 медалей, з яких 64 – найвищої проби. Ворохта на три дні стала центром фізкультурно-патріотичного фестивалю «Козацький гард». Захід проводиться уже втретє. Хлопці та дівчата з 18 областей України змагалися за перемогу у різних змаганнях. Про це в сюжеті. Незважаючи на неспокій в державі, такі змагання відбуваються традиційно і без суттєвих змін. Цьогоріч до Ворохти завітали близько 300 учнів 5-10 класів. Для них підготували різноманітні спортивні та інтелектуальні завдання. Змагання – це якби комплекс програми легкої атлетики, зокрема човниковий біг, біг з перешкодами. Звичайно, це також у програму включається на знання історії козацтва. Також кожна команда презентує свою область, так звана домашня така заготовка. Не лише більше дізнатися про культуру своєї та інших областей, а ще й розвинути спортивні навики. Така особливість цьогорічних змагань. Такі змагання масові, оце якраз є, вони дають початок тому великому спорту, тим досягненням, які у майбутньому чекають нас. Тут появляються оті родзиночки, оті зірочки, які потім виростають у великих переможців. Команда із Луганська на своє представлення підготувала пісню й танець. Кажуть, готувалися всією школою. Були соревновання, змагалися, виграли. Івано-Франківщину представила команда із Богородчан, адже саме ці юнаки та юнки перемогли на обласному етапі. Вибірковий тур певною мірою відбувався складно, адже виникали труднощі і у тому, що учасники деякі відмовлялися змагатися. І, звичайно, хвилювання, переживання – це все давало певний збій у нашій роботі. Але ми змогли зібратися силою, духом, зібрати нашу міць та перемогти. І надіюсь, що це все допоможе нам і в подальших успіхах, і в нашій роботі на всеукраїнських змаганнях. Переможців нагородили медалями та грамотами, відзнаки вручили у кожній номінації. У програмі «Спортлайф» ми продовжуємо розповідати про гордість нашого Прикарпаття, про наших спортсменів, які нещодавно здобули успіхи на тих чи інших змаганнях. Сьогодні в нас у студії Катерина Сабліва, призерка чемпіонатів Європи і світу з самбо і володарка Кубка Європи з дзюдо. Катерино, вітаю вас. Добрий день. А найперше, хотілося б поговорити про такі нещодавні змагання, які відбулися у серпні. Ви їздили на Кубок Європи, він відбувався у Румунії. І ви стали абсолютною переможницею цих змагань. Розкажіть, будь ласка, детальніше про них. Чи легко вам дався такий результат? Ну, звісно, за кожним результатом стоїть багато тренувань, і легко нічого, мабуть, не виходить. Тому, не знаю. З яким суперником було найскладніше боротися? Сложнее всего было бороться с сербкой за выход в финал, потому что в прошлом году я ей проиграла, и очень достойный соперник был. На нее нужно было настраиваться больше всех схваток. Тобто, фактично, вам пощастило, чи все-таки ви силою і вправністю перемогли?
Я сделала весь набор оценок, и я думаю, что я в этом году сильнее была, чем в прошлом. Ну так, це вже і досвід, звичайно, і так само на цих змаганнях ви вибороли ліцензію на чемпіонат Європи. А він відбувався 16-18 вересня в Іспанії, ви на нього поїхали, але результат був не таким успішним. Розкажіть, будь ласка, в чому там була проблема? Ми з тренером провели аналіз цих соревновань, якби, і зробили виводи, над чим нам потрібно працювати, щоб далі результат був лучше. Ну, тобто такі змагання все одно, незважаючи на результат, вони дають великий колосальний досвід, конечно. Так, і звичайно, вже в майбутньому як боротися, ви вже будете знати. Да, конечно. Ви так само є чемпіонка світу. Напевно, в майбутньому так будете чемпіонкою світу. Самбо наразі ви є призерка чемпіонатів Європи та світу з самбо. Розкажіть, будь ласка, що вам ближче, дзюдо чи самбо взагалі? Наверное, ближе дзюдо, потому что это все-таки олимпийский вид спорта, и он, ну, для меня он более в приоритете. Более приоритет. А яким видом спорту довше взагалі займаєтеся? Дзюдо. Дзюдо. Дзюдо, да. Тренером, вашим наставником є Євген Боднарук. Розкажіть, будь ласка, власне, як тренуватися під його керівництвом і взагалі такому успіху кому завдячуєте? Ну, звісно, тренеру, тому що я була у багатьох тренерів, але такого професіонального підходу, як у Євгенія Ніколаєвича, я ще не бачила, і мені дуже подобається з ним працювати. Надіюсь, йому зі мною. Катя, ви сама не з Івано-Франківська, ви наразі проживаєте у Надвірній, але ви родом із Харкова. Так, розкажіть, будь ласка, як взагалі та географія помінялася, що ви переїхали сюди на Прикарпаття? Ну, я родилась в Харкові, жила в дитинстві там, потім батьки розвелись, ми переїхали з мамою в Одесу. Потом с Одессы я переехала в Киев, я там тренировалась год, потом опять вернулась в Одессу и сейчас здесь. Сколько часов вы уже тут проживаете? Ну, наверное, с начала лета, может быть, так вот, где-то так. А с тренером Євгеном Боднаруком як познайомилися? Я на чемпіонаті України боролась с его девочкой, и он потом подошел и предложил как бы к нему приезжать тренироваться, потому что, ну, он может, сказал, что может мне помочь с моей техникой, как бы помочь мне в тренировках. И вот решила как-то приехать один раз, и мне очень понравилось, решила, что здесь лучше, чем у меня, и как-то решила остаться. Ну, тут і залишилися. Yeah. Ми дуже, дуже раді тому, що ви тут залишилися, тому що справді успішні спортсмени, успішні люди не найкращі отут на Прикарпатті. Хотілося б, звичайно, поговорити про плани на майбутнє. Звичайно, це лише початок. Розкажіть, будь ласка, до чого, до яких змагань зараз найближче готуєтеся? Ну, в этот понедельник мы едем в Харьков на чемпионат Украины 23 лет. Это будет отбор на чемпионат Европы. И сейчас в начале сентября был Кубок Украины по самбо, отбор на чемпионат мира, который я выиграла. И он будет в Румынии в середине октября. Вот туда и готовлю сейчас. Як готуєтесь, розповідайте? На що робите акценти? Ну, конечно, каждый день тренируюсь, отрабатываю, больше делаю акцент сейчас на партер, потому что в самбо это, ну, очень много болевых, там, ноги на руки, все это нужно отрабатывать. Работаю над техникой, над тактикой правильного, ну, правильной постановки схватки и, в общем, надеюсь, у мене все вийде. Ну, ми також на це сподіваємося, віримо в те, що ваші наступні змагання будуть не менш успішними. Ну і, звичайно, вже через кілька років будемо чекати, вболівати за вас на Олімпійських іграх з дзюдо. Спасибо большое, я надіюсь. Так, ми також на це сподіваємося. Я вам дякую за те, що ви прийшли до нашої студії, розповіли, як готуєтесь, як тут проживаєте. Ну, а я нагадаю, з нами була Катерина Саблєва, володарка Кубка Європи з дзюдо, ну і призерка чемпіонатів Європи і світу по самбо.
прикарпатець Андрій Джелеп, чемпіон світу з вільної боротьби. У столиці Грузії Тбілісі відбувся чемпіонат світу з вільної боротьби серед юнаків та дівчат. У змаганнях взяли участь два спортсмени з Прикарпаття. Джелеп Андрій – представник школи вищої спортивної майстерності, вихованець Джурівської школи клубу «Ластівка», тренером якого є заслужений тренер України Іван Корелюк, провів на турнірі 4 поєдинки. Його суперниками були представники Швейцарії, Індії, Грузії та чинний чемпіон Європи з Греції. Наш спортсмен виграв усі поєдинки і завоював золото чемпіонату світу. Другий прикарпатський спортсмен Євген Дубовий зайняв на турнірі 9-те місце. На Вічевому майдані Івано-Франківська відбувся богатирський турнір з нагоди Дня працівника фізичної культури і спорту. Даний турнір був чемпіонатом області зі стронгмену. Організатором та суддею змагань був наш відомий богатир, рекордсмен, голова Івано-Франківської обласної федерації стронгмену Назар Павлів. У змаганнях взяло участь 8 атлетів з різних районів – Коломийського, Рожнятівського, Городенківського, Снятинського, Надвірнянського, міст Долини та Івано-Франківська. Богатирі змагалися у 5 різних вправах, переносили вантаж по 105 кг у кожній руці, підіймали 115-кілограмову колоду, обертали 300-кілограмове колесо, носили 300-кілограмове коромисло та утримували вагу 240 кг, хто довше. За підсумками набраних балів, перемогу здобув Шмигельський Роман із Рожнятівщини, друге місце виборов Коротич Віталій з Івано-Франківська, а третім став Неміш Василь із Надвірнянщини. Спортивні баталії на центральній площі міста тривали 3 години, а глядачі, яких зібрався весь Вічевий майдан, мали змогу не тільки спостерігати за богатирями, а й спробувати власні сили. Назар Павлів для глядачів-аматорів на богатирських конструкціях зменшував вагу, і таким чином могли позмагатися усі охочі глядачі. Не забули й про діток. Для них відбувся змагальний конкурс з надування повітряних кульок. Усі переможці та призери богатирських змагань отримали цінні призи від партнерів заходу, а усі богатирі – ще й фінансову премію. Ось і все. Залишайтеся з нами, займайтесь спортом і будьте здоровими. На все добре.